Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачний, ніжний тортик Спартак. Для його приготування нам потрібно ось ці всі інгредієнти, а саме мед, цукор, вершкове масло, яйця, какао, борошно та сода. Беремо каструльку з товстим дном, викладаємо сюди мед, додаємо 3 яйця та цукор і за допомогою вінчика або виделки все добре перемішуємо. Якщо у вас мед твердий, то додавайте його в кінці, а тоді вже ставте все на вогонь. Нічого взбивати не потрібно, тільки легенько все перемішати, щоб все об'єдналося. Нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Далі в цю масу додаємо какао, обов'язково його потрібно просіяти, щоб не було ніяких грудочок. І ще раз все добре перемішуємо, щоб какао повністю розчинилося. І в самому кінці додаємо нарізане вершкове масло на невеличкі кубики і ставимо на маленький вогонь, постійно помішуючи, доводимо масу до кипіння, але ні в якому її разі кипятити не потрібно. Як тільки все об'єдналося, маса почала легенько кипіти, одразу знімаємо її з вогня, додаємо соду і активно все перемішуємо. Повинна підніматися ось така пінна шапочка. Якщо у вас такої пінної шапочки немає, значить якісь інгредієнти ви взяли неякісні. Далі переливаємо цю масу в чисту мисочку, даємо їй охолонути, після чого додаємо борошно, обов'язково його просіємо. Я спочатку додаю одну половину борошна, перемішую за допомогою вінчика, а потім вже додаю другу частину і вимішую тісто руками. Тісто буде липкуватим, таким тепленьким, але борошна більше, ніж вказано в рецепті, не додавайте, щоб його не забити. Загортаємо тісто харчовою плівкою і відправляємо його в холодильник мінімум на 2 години. Також можна його в холодильнику залишити і на цілу нічку. Коли тісто охолонуло, воно стане більш таким щільнішим і не буде зовсім липнути до рук. Ділимо його на 11 рівних частинок, можна скористатися вагами, а можна ділити і на око. Далі беремо пергамент або коврик для випікання, трішки присипаємо його просіяним пшеничним борошном, беремо одну частинку тіста і розкатуємо її в тоненький пласт товщиною приблизно 2 мм. Далі беремо кільце або тарілку діаметром плюс-мінус 18 см, також можна взяти і 19 або 20. Якщо ви хочете тортик, щоб був нижчий, тоді діаметр кільця беріть більший, можна також брати і 22. Тоді коржів у вас вийде менше, а сам тортик буде нижчий. Вирізаємо кружечки і відправляємо коржі в розігріту духовку. До 200 градусів готуються вони приблизно 10 хвилин. Будьте уважні, слідкуйте за своєю духовкою, так як у вас може зайняти трішки більше або трішки менше часу. Для крему взбиваємо в мисці холодні жирні вершки до м'яких піків. Далі додаємо до них жирну сметану, також холодну, і цукрову пудру. Швиденько ще раз міксером все взбиваємо на маленькій швидкості. Як на мене, для Спартака це самий підходящий крем. Сметана, вершки. Вершки дають кремову таку ніжнішу, більш консистенцію. Звісно, можна їх зовсім не брати, а замінити все сметаною. І тепер, коли все готово, коржі охолонули, крем готовий, будемо збирати тортик. Беремо тарілку, викладаємо корж, далі крем. І також, щоб разнообразити тортик, я вирішила всерединку додати вишню. Я просто вишню проварила з цукром та кукурудзяним крохмалем. В описі я напишу всі пропорції для вишні. Далі готовий тортик обгортаємо харчовою плівкою і кільцем, щоб він був ідеально рівний. Відправляємо його в холодильник на стабілізацію мінімум на 5 годин, а краще всього залишити його там на цілу ніч. У мене він провів в холодильнику цілу ніч. Далі обережно знімаємо кільце, харчову плівку, підрівнюємо і присипаємо його крихтою від залишків коржів. До речі, із даного тіста у мене вийшло 13 коржів. Я із залишків ще зробила 1 корж і також залишки ще деякі запекла, щоб із них зробити крихту. Крихту роблю я у подрібнювачі. Ну що ж, тепер будемо його розрізати та пробувати. Тортик вийшов нереально смачний, дуже ніжний, просочений. Вишня дає свою кислинку. Це дуже смачний тортик. Як бачите, готується він дуже просто. із доступних інгредієнтів. І такий тортик підійде як і на домашнє чаювання,
так і на якесь свято. Обов'язково спробуйте його приготувати, це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!